Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проект створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й могли за потреби їх відстояти. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чи можна знайти управу на хамство в закладах торгівлі. Хамство у магазинах. Чи можна знайти на нього управу? Кожен із нас майже щодня буває у закладах торгівлі. Частіше – у невеликих крамницях поблизу дому чи супермаркетах. Рідше – у вузькопрофільних спеціалізованих магазинах. Зазвичай продавці нам посміхаються, намагаються догодити. Та іноді можна наразитись і на зверхність, а деколи – і відверті грубощі та хамство. Нещодавно я звернулася у один з меблевих магазинів Хмельницьку. Ми вирішили придбати меблі. Я зіткнулася дуже з неприємною ситуацією. Як я згодом дізналась, директор магазину, до якої ми звернулися для того, щоб отримати невеличку, незначну знижку, грубо поводилась з нами. Вона просто на нас кричала, говорила про те, що вона встановлює тут свої правила, свої ціни. Хоча ми поводились дуже стримано. Мене образила особисто така поведінка, тому що я переконана, що клієнт завжди правий і споживач – найвища цінність будь-якого підприємства. І тому я вирішила не залишати цю ситуацію просто так і звернулася до вас у програму «Книга скарг». Крім того, крім грубого хамського поводження з боку директора цього меблового магазину, мені ще й пропонували купити неякісні меблі. Меблі були пошкоджені. Звісно, мені було неприємно, що мене як клієнта, по-перше, мені про це не сказали, навіть не вімкнули світло в залі. Я вже сама схилялась там, намагалась якось роздивитись ці меблі. І от в ході дослідження я виявила, що вони пошкоджені. На що мені сказали, що ви там вдома підфарбуєте, тут нічого не значне, хоча стілець був зламаний. Чому звернулась до вас, поясню. Я не побоялася, що там знайшла час для того, щоб звернутися, поскаржитись. Я просто хочу, щоб надалі з тими людьми, такі як інваліди, чи люди, які не наважуються відстояти свої права, не були повтор таких ситуацій. І ще я прошу і вимагаю навіть, щоб нас обслуговували якісно. Тому що всі послуги, які ви надаєте, вони платні. І я думаю, що вартість товарів включене хороше, гарне ставлення до клієнтів, до споживачів. Тому я звертаюсь до всіх людей, які займаються і працюють в торгівлі, пам'ятайте, що клієнт завжди правий. І пам'ятайте, що до нас потрібно ставитись шанобливо. Я требую жалобную книгу немедленно. Да на, подавись, алкаш. Я вам напишу. Напишу. Пиши, грамотно си. У нас на сьогодні, хочу сказати, продавці в основній своїй масі не мають відповідної освіти. І взагалі, це живі люди, які теж не задоволені своїми якимись обставинами. Тому можна сказати, що деякі випадки, деякі заклади, деякі особи допускають свій настрій перекладати на покупця. В управлінні захисту споживачів констатують, останнім часом до них також стали частіше надходити скарги громадян на незадовільне обслуговування в закладах торгівлі. Що ж робити, якщо продавець поводиться по-хамському? Споживачу обов'язково, як кажу, якщо є на телефоні диктофон, зафільмувати цей випадок і теж, хто є поряд, взяти їх за свідки, попросити, щоб вони нікуди не відходили, а щоб потім можна було взяти в них адресу і це доказувати в суді. А також обов'язково для того, щоб зафіксували цей випадок, треба визвати працівників поліції, які беруть пояснення у продавця і у споживача. І деколи продавець дійсно зізнається і пише. І це вже потім є доказом у суді. Тому що коли по гарячихся слідах, це все воно потім знадобиться. Бо потім, коли вже проходить певний період часу, дуже важко це доказати. Вони зовсім тверджують інше, а коли приходить поліція і є ще свідки, і все це можна зафіксувати офіційно, то тоді можна вже доказувати цей випадок нашим споживачам, я кажу, і вимагати не тільки моральну, але й матеріальну шкоду у даних суб'єктів господарювання. За хамське відношення ми рекомендуємо і кажемо, що це дуже важко доказати, коли ми вже пройшов певний період часу і нам виходити на перевірку і брати пояснення, тому що вони вже зрозуміли своє і дають зовсім інші пояснення, або що такого випадку взагалі не було, або зовсім пишуть не те, що
було як насправді. Тому, я кажу, зразу по гарячих слідах, зразу це все повинно бути зафіксовано поліцією. Вони складають протокол про адмінправопорушення і беруть пояснення. Це саме головне – визивати поліцію. І вміти себе потім захистити в подальшому, щоб кожному магазині, як кажуть, знати, як себе вести. Чи варто лишати запис у книзі відгуків і пропозицій? Варто лишати запис, варто також залишати заяву претензії, обов'язково звертатися до нас і визивати поліцію. Тобто це такі 4 кроки. Книга відгуків пропозицій, запис, книга, заява претензія до суб'єкта господарювання в 2 екземплярах пишеться, також звернення до управління захисту прав споживачів і визивати поліцію зразу по гарячих слідах. Тоді вже можна щось заказати, фільмувати це все, записувати на телефон і мати свідків обов'язково. Тоді можна щось заказати, відстояти свої права. Найкраще покарання для невічливого продавця – копійка, переконана заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради. З кульгавим обслуговуванням магазин програє конкурентам у боротьбі за клієнта. Адже в нас магазини двері в двері повторюються з тим самим асортиментом. Але для того, щоб от інколи люди йдуть не тому, що там асортимент, а іменно до продавця. До продавця, тому що знають, як є, що тут вони отримають і пораду, і свіжий товар, і повністю їх обслужать задоволені. Пальто мені треба, от на нього. 56-й, 3-й рост. Угу. Может, ви мені поможете? У нас самообслуживание. Ага, понятно. В самый раз. Какого же оно цвета? Цвет самый ходовой, булыжный. Вся Москва носит. А у вас есть что-нибудь получше? Я спрашиваю, у вас есть что-нибудь получше? Если было бы, дал бы. Після останньої зустрічі з нашою героїнею Світланою Петровською минув місяць. Чи вдалося їй знайти управу на хамство у магазині меблів? Я все ж таки зробила спробу відновити справедливість. Я звернулася в головне управління Держспоживслужби в Хмельницькій області. І, на жаль, там зі мною зіграли в так званий футбол. Фактично, мене відфутболили. Мені надали відповідь про те, що не можуть навіть розглядати можливість перевірки суб'єкта підприємницької діяльності, той магазин, в якому стався інцидент, через те, що я там начебто не вказала прізвище суб'єкта господарювання цієї фізичної особи-підприємця. Я це зробити не могла, в принципі, тому що, якщо так розібратися, я навіть не впевнена до кінця, чи був там оформлений куток споживача, і в мене навіть не було на це часу. Але в своєму листі я залишала номер телефону, контактний номер телефону. Я сподіваюся, що за цим номером зі мною зв'яжуться. Можливо, тоді б я під'їхала, уточнила цю інформацію. Взагалі, відверто кажучи, пересічної людини немає доступу до таких даних, хто власники, їхні прізвища і адреси. За роз'ясненнями ми знову звернулись до управління захисту споживачів. На жаль, в деяких зверненнях не зазначено ті відомості, які потрібні бути для того, щоб ми могли здійснити позапланову перевірку згідно його заяви. Ми керуємося для того, щоб вийти на позапланову перевірку, у нас потрібно, щоб був дозвіл вищестоящої організації, тобто Держпродспоживслужби України, на проведення позапланового заходу. Обов'язково повинен бути такий дозвіл, тобто згода на проведення перевірки. А взагалі, для того, щоб вийти на таку перевірку, ми керуємося законом України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. І в статті 6 даного закону зазначено, що позапланові перевірки здійснюються, я зачитую, тільки за наявності згоди центрального органу виконавчої влади на його проведення. Якщо такої згоди немає, тоді ми не можемо вийти на перевірку. А таку згоду нам не нададуть, якщо не буде зазначено суб'єкта господарювання. Тобто, кожен споживач, заходячи в магазин, він повинен поцікавитися, якщо в нього виникла конфліктна ситуація, хто є суб'єктом господарювання в тому чи іншому магазині, чи в тому торговому відділі, чи в тому приміщенні, де надаються послуги йому.
Чому? Тому що в даного суб'єкта господарювання може бути декілька відокремлених відділів. А що таке суб'єкт господарювання? Він – це фізична особа-підприємець або це юридична особа, яка реалізує товари або надає послуги. І в статті 7 вищевказаного закону зазначено, що у направленні на перевірку, яке надається нам для того, щоб ми здійснили цей захід, обов'язково повинно бути зазначено найменування суб'єкта господарювання та або його відокремленого підрозділу, або прізвище, ім'я та по батькові фізичної особи-підприємця, щодо діяльності яких здійснюється цей позаплановий захід. Якщо людина виходить з магазину, або її випихують, вона не встигла подивитися, хто є суб'єктом, або взагалі в куточку споживача немає такої інформації, або куточка споживача немає. Тоді нашим споживачам ми рекомендуємо для того, щоб з'ясувати, хто є суб'єктом господарювання, викликати поліцію. Тільки поліція може офіційно зафіксувати, взяти пояснення в того суб'єкта господарювання, хто, ну, як кажуть, порушив правила торгівлі чи правила надання послуг, тих чи інших послуг. Слідчі дії не входять в компетенції нашого управління. Тому, якщо таку інформацію, це треба давати тільки запити відповідній інстанції для того, щоб встановити дійсно, хто є власником, тобто підприємцем, суб'єктом господарювання в тому чи іншому магазині чи приміщенні, де надаються ті чи інші послуги. Коментар юриста. Відповідно до закону про основні засади державного нагляду у сфері господарської діяльності вказується, що споживач має вказати обґрунтовану вимогу щодо порушення його прав. Але поряд з тим чітко не зазначено, хто має надати інформацію про суб'єкта господарської діяльності. Інформацію про суб'єкта господарської діяльності можна дізнатися на сайті Єдиного державного реєстру фізичних та юридичних осіб при Міністерстві юстиції України. Це є загальна публічна інформація, яка є у вільному доступі. Відверто, в мене таке велике розчарування, тому що я намагалася якось відновити справедливість, я спробувала, і я відчула таку незрозуміле ставлення з боку органів державної влади, і я щомісяця відраховую податки своєї заробітної плати на утримання подібних органів, і, на жаль, я не відчула зворотнього зв'язку, я не зрозуміла, чи є потреба в таких органах, і чому на сьогоднішній день я почуваюся як споживач незахищеною. Сподіваюсь, ви тепер знаєте, якщо плануєте довести свої права, вам треба запастися купою доказів. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова.